Далюся, така ракета летить. Перший приход, ба, вторий. Дітям кажуть, так, швидко з внуком в підвал. Все, вони заховалися. Все. І четвертий, бах, якраз приход був біля башти. Зранку був в онуків на сусідній вулиці, розповідає житель Комишувахи Андрій Федорець. Після обстрілу прибіг подивитися на своє житло. Замість трикімнатної квартири побачив руїни. Всі чотири снаряди розірвалися навколо будинку, каже чоловік. Отам перший, второй, третій і то четвертий був. Оце четвертий приход був. Отам останній. Ну, постраждавших нема. Саме головне. Андрій каже, зі своїми родичами, які проживають у Росії, більше не спілкуються. Брат Осівчки, ну як, він прийомний в нас, виходить, і його мобілізували. І він мені і пише моїй дочці старшій, по, ну вони переписуються в тому, каже, а ми вже на Україні. Кажу, Настя, треба було написати йому, будеш ти перегноєм в Україні, і все. У будинку пенсіонерки Любові Іванівни, яка проживає по сусідству, працівники газової служби лагодять газогін. Газ буде, де, газ буде? Де неповреждені труби, де вдома нормальний там газ. Все, з газом буде нормально. А там мені замалюю пічку. Жінка не стримує сліз, каже, не знає, де їй тепер жити з важкохворим чоловіком. А там ременка є. На дачі, а там тіло туди пішли, я його туди тіла, тому що куди мені його дівати? Йому плохо, а скоро я не виїжджаю, тому що там у вас рвуть. І він там. А що мені робити? Ніхто не був, нікого не було. Приїхав один мужик якийсь з вулиці, поснімав, я говорю, а в квартиру зайди. Ні, мені там не цікаво, нам нікуди. Самі засняйте, заснімайте і нам пересилайте. Які претензії? Оце мені от сказала, это, кажу, а двері в мене не закриваються, я можу закрити. Це претензії до Путіну, не ми вам їх повибивали. Заходьте вже, тут будемо добувати. Сусідка Любові Іванівни Марина показує розбиті вікна. Каже, нещодавно у помешканні зробили ремонт. Ось зламане вікно. Тут ось ще зламане вікно. Але в біді сусіди один одного не кинуть, каже Марина. Ми будемо до другу допомагати, будемо все зробимо, все буде нормально. Жителям приватних будинків вже надали будівельні матеріали, аби залатати вікна і дахи. На відновлення двоповерхівки знадобляться значні кошти, каже голова Комишувайської громади Юрій Карапетян. Пошкоджено було газогін на будинку, його було перекрито на розподільчому газогоні, було перекрито кран, зараз видно, устранили це, щоб можна було подати газ ближчі будинки, які знаходяться рядом, які не постраждали. Це все ми відбудуємо. Після того, як переможемо, ми, мабуть, з країни агресора, витребуємо це все, щоб людям можна було компенсувати те, що він наробив. Ольга Ларіонова, Андрій Варіонов, Суспільне, новини Запоріжжя.